Новий баскетбольний сезон розпочала друга команда черкаських «Мавп». У стартовому турі підопічні Володимира Чурсіна приймали суперників із Тернополя. Молоді черкаські баскетболісти не змогли на рівних протистояти команді гостей. У підсумку тернополяни виграли обидва поєдинки. У нинішньому чемпіонаті вищої ліги черкаська команда чи не наймолодша з усіх учасників. З більш-менш досвідчених можна виділити Балабана, Голика та Лунського. Перші поєдинки чемпіонату складаються невдало для наших хлопців. Я считаю, что Тернополь был лучше готов к первым играм чемпионата. Они провели сборы, они провели предсезонный турнир. У нас такой подготовки не было, но имеем то, что имеем. Тернополь больше заслуживал на победу, они были сильнее вчера, сегодня. Перший поєдинок господарі виграють за всіма статтями. Перевага суперників більш ніж відчутна – 99 на 58. У другому матчі юні черкащани діють краще, втім опонент знову виявляється сильнішим. Цього разу вони переграють із рахунком 96 на 81. По результатам я дуже задоволений. Старт сезону могли виграти дві гри. Звичайно, ми дуже з оздоровлюємо фізичний від цього матчу. Наступні поєдинки чемпіонату дублери черкаських «Мавп» проведуть наприкінці жовтня. В Івано-Франківську вони поміряються силами з місцевою «Говерлою». Олександр Цабій, Сергій Кукса, Анатолій Усіков, Віка. Новини.